У селищі Черкаське вже кілька місяців працює шухлядка – міжнародна крамниця безкоштовних товарів. Доброзичливі українці та їхні закордонні друзі жертвують нові речі, а також віддають свої в гарному стані для малозабезпечених багатодітних сімей та родичів бійців, які наразі знаходяться на передовій у зоні АТО. Побувала у крамниці Анастасія Фесюра. И дети постоянно заходят сюда, выбирают игрушки, вещи себе. Абсолютно все есть. А самое главное, есть здесь добрые, отзывчивые, искренние люди. И все это про крамницю под названием «Шухлядка». Дружина колишнього полоненого бійця та жінка-військовослужбовець ремонтного полку сюди заходять часто. Тут і правда є все – одяг, взуття, книги, іграшки та навіть меблі. Кожен, хто заходить до шухлядки, дивується якості речей та думає, що все це йому не по кишені. Коли ми їм об'ясняємо, що ні, беріть, скільки вам потрібно для дітей, для себе, вони удивляються. И уходят, конечно, с радостью, и ну, вот это другие глаза совсем. Человек, который зашел, он не понимает, что ему кто-то вот, готов помогать. Вот, и они уходят с благодарностью, конечно, тем людям, которые все это передали, передали это добро, скажем так. Діляться своїм добром не тільки українці. Список тих, кому треба дякувати, великий. Італійський волонтерський рух підтримки дітей, Мюнхенська суботня школа, група ізраїльських друзів України, молодіжна група «Ластівка» з Данії, група волонтерів з Нідерландів, так звана канадська хунта і багато інших. Бабушки в Нідерландах, тобто вони збираються в вихідні, в'яжуть от такі кофточки, шарфики, шапочки і передають для сімей ребят. Также вот ребята из Израиля прислали нам тапочки, и ребята из Бельгии прислали тоже больше 500 пар тапочки, которые мы передавали деткам в интернаты и дети для семей, которые в этом нуждаются. Мы очень благодарны людям со всех стран, которые нам помогают в нашей общей беде. Завідуюча крамничкою та за сумісництвом аптекар пані Оксана, розкладаючи новоприбулі речі, радіє, що є частиною цього кругообігу добра в світі. Я думаю, що їм приємно. Дякую за підтримку, як морально і матеріально. Висловити подяку одна з матусь вирішила прямо на камеру. Тільки можу сказати благодарність цим людям, які допомагають всім. Всім, хто нуждається. І хочеться додати, щоб вони тільки розширялись, увеличувались і ще більше допомоги людям принесли. Забрати свій презент та подякувати за нього до шухлядки забіги начальник медичної служби ремонтного полку Олександр Косенко. Йому та його підлеглим волонтери привезли новенький тонометр. Матеріальна допомога – це раз, але саме основне, вважаю, що це моральна підтримка цих військовослужбовців, які були в зоні АТО, які захищали Україну. Поділитися своїми речами можете і ви. Більше 50 родин радіють кожному новому надходженню. Деякі речі волонтери за потребою надсилають на передову, у воєнні госпіталі та до інших регіонів України. Треба лише знайти дніпропетровських добродіїв на просторах Фейсбуку. Фотографії викладають там, наприклад, у нас є ось така коляска, кому вона потрібна. Ми бачимо, що є така коляска і пропонуємо вже нашим мамам, там, жінам воєнослужащих, от, всім нуждаючимся. Тому такий йде обмін через Фейсбук в основному. То есть наша группа поддерживаем семьи воинов АТО. Можно ее найти, можно к ней подключиться, вот, и мы с радостью примем любую помощь. Резидентом шухлядки в Черкаському є і 9 канал. Тож долучитися до колообігу добра у світі ви можете через нас. Анастасія Фесюра, Олександр Височин, новини 9 каналу.